Розкажіть, якою видалась остання доба на Бахмутському напрямку? Ми від Міноборони чули заяви про успіхи ЗСУ біля Кліщіївки. Ну, Кліщіївка вже давно об'єкт, над яким ми працюємо. Ми коли захищали Кліщіївку, зараз побратимський підрозділ звільняє її. Там біля Кліщіївки знаходиться славнозвісний канал, який ми колись дуже щільно обносили фортифікаційними спорудами. Тому зараз ведемо наступ дійсно з побратимами на Кліщіївці, а в свою чергу ми з іншої сторони, з півночі від Бахмуту теж трошки продвигаємося, не буду казати з якими успіхами, але хлопці дуже задоволені своєю роботою. Я думаю, кількість танків, і це я не шуткую, які були знищені і в останні дні, і в останні тижні, і, зокрема, нашим підрозділом і нашими хлопцями. Тому працюємо. У нас в зв'язку з подіями, вагнерами і так далі нічого не змінилося, все правильно обозначено. Ми працюємо по плану, ну і, на жаль, вони працюють по плану і не склали зброю, і не почали тікати, чого вже всі очікують дуже давно. Говорять, що Кліщіївка – це панівна висота, і не лише, власне, йдеться про цей населений пункт. Загалом, чи вдалося Збройним силам зайняти панівні висоти на підході до Бахмута, і чи допомагають вони у процесі звільнення міста? Ну, я скажу більше. Всі панівні висоти, практично всі біля Бахмуту, контролюються нашими Збройними силами. Окрім того, буду так з обережністю натякну, що особисто і побратими доповідали, що велика кількість дуже цікавої техніки зараз перебуває в околицях. Тому схрестимо пальці, будемо тримати кулаки. Я думаю, день-два ми їх погонимо дуже потужно, бо вже очікувати нікуди. Земля тут підсохла після дощів, техніка прибула. Очікувати більше немає сил, бо хлопці вже киплять і вже хочуть і рвуться в бій. Віримо у Збройні сили, в нашу перемогу. Є повідомлення від Сергія Череватого, речника Східного групування військ. Він говорить, що ворог готовий покласти сотні тисяч солдат під Бахмутом, аби лише військово-політичне керівництво зберегло обличчя. Як ви вважаєте, дійсно в питанні оборони Бахмута для ворогів стоїть, перш за все, репутаційна складова? Ну, ми побачили вже і на протязі багатьох сторіч, і під час Другої світової, Першої світової, що люди для москалоти не являють ніякої цінності. Вони їх відправляють палетами додому, запаковуючи як якийсь непотріб. Нічого дивного. Я думаю, у них уже зараз не стоїть питання, як би так репутацію спасти. Я думаю, вони от реально розробили план, як вони звідсіля будуть уходити. Вас про хімічну зброю. Чи бувають випадки, коли росіяни застосовують її? Тому що буквально напередодні колишній речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Шківський говорив, що під Бахмутом такі випадки були. Ну, от ви знаєте, що хочу сказати. Ми вже другий день там по одній місцевині їздимо, там не то що неприємний запах. Ми розуміємо, що тут сільськогосподарські роботи ніхто не веде, але щось виїдає очі, потім всі кашляють і так далі. Можливо, вони туди щось нам скинули, пробують. Але ми вже звикли до цього ще з пісків, коли будуть використовувати їх хімічну зброю, і заборонені касетні боєприпаси, і фосфорні бомби. Тобто, ну, щоб ви розуміли, я на війну, коли збирався, і зараз у мене постійно зі мною, ну, не в кармані, звісно, але є протихімічний захист, тому нічому не здивуємося. Я вже колись казав в ефірі, що якщо наступним хімічним кроком буде не підрив ядерної, чи вище по течії за Білорусі, то я не здивуюсь цьому, тому що це варвари, це нелюди, і ніякі методи для них не є табу.